Вітаю всіх глядачів телеканалу НТК. Ви дивитесь програму «Бесіди про головне». Сьогодні ми поговоримо про Біблію. Напевне, немає такого християнина, який би не відкривав цю книгу. І ця книга належить до списку книжок, які найбільше читають у світі. Коли вона була написана, хто є її авторами і чи справді Христос є богонатхненником власне цієї книги, ми поговоримо із владикою Юліаном Гаталою. Слава Ісусу Христу! Слава. Отож, владико, розкажіть, будь ласка, про Біблію детальніше. З кількох книг вона складається, з яких частин складається? Багато християн читали Новий Заповіт і десь полінувалися почитати Старий. Чи обов'язково читати його? Дякую вам за запитання. І треба сказати, що у нас сьогодні дуже цікава тема, тому що ми, насправді Біблія – це книга, яку найбільше читають у світі. Вона видана, я не знаю, на сьогоднішній день це понад 2000 мов, ми можемо собі тільки уявити. Це тиражі дуже-дуже великі. Кажуть, що щохвилини в світі видається хоча б один примірник Біблії. Ця книга, яка читається, і вона читається майже всіма, не тільки віруючими християнами. Вона є і люди, які вірують зовсім, мають свою релігійну приналежність зовсім до іншої релігії, так? Але насправді вони також читають Біблію. Це книга, яка найбільше, напевно, змінила людське життя, тому що хто неї хоч раз доторкався, він все одно світогляд змінює, ця книга, так? Це книга, яка відкриває нам Бога і дає почути нам Бога. Це книга, яка є вічна і актуальна завжди, і вона не спрямована до якогось певного кола людей, тому що у нас є, наприклад, книги, які там, наприклад, суто історичні, так? Їм цікаво читати історикам, людям, які мають до того якусь дотичність. А ця книга, вона читається всіма професіями, всіма верствами населення, тобто це мають бути і вчені люди, і можуть бути зовсім люди невчені, так? Які тільки знають грамоту, щоб читати. Тобто книга унікальна, універсальна, книга всіх часів і всіх народів, яка називається Біблія. Насправді це просто збір книг, вона містить в собі дуже багато книг, це не просто одна книга. Так, ми перед собою бачимо, власне, такий екземпляр Острозької Біблії, унікальної книги, яка видана нашою мовою, тобто слов'янською мовою, українською мовою, в 1581 році надрукована вперше в Острозі за Костянтина Острозького. Дуже унікальна Біблія, але вона, власне, видавалася і перекладалася, і поширювалася, і до сьогодні цей процес триває. Насправді, Біблія складається з двох таких основних моментів – це Старий Заповіт і Новий Заповіт. Так? І Старий Заповіт в повній Біблії містить 50 книг, а Новий Заповіт – 27 книг містить. І, звичайно, як ви сказали, що християни дуже часто читають Новий Заповіт, тому що він читається завжди і проповідується в Церкві Христовій, так? Але дуже мало хто має інтерес, щоб почитати Старий Заповіт. Або коли починають його читати, то зустрічаються з багатьма перепонами, так, незрозумілостями, або жорстокістю навіть. І тому людям здається, що щось тут не те. Тобто Біблія повинна вчити зовсім інше. Насправді, Біблія – це, особливо Старий Заповіт, це, власне, така історія спілкування людей з Богом, тобто стосунки людей з Богом, Богом з людьми. Тобто навіть саме слово «заповіт», так, яке дуже часто ми вживаємо, там, Старий Заповіт, Новий Заповіт – це союз, це закон. Це той союз, який люди укладали з Богом, чи Бог укладав з людьми. І от, власне, воно наговорить само про себе. Якщо старий, тобто по-слов'янськи, там, чи навіть російська мова, це вживає слово «ветхий», так, то він же би мав відійти, бо правильно кажуть святі отці, що як далеко небо від землі, так далеко Новий Заповіт від Старого Заповіту. І дуже часто називають Старий Заповіт, що це є тінь Нового Заповіту. Але, звичайно, що і треба нам читати книги і Старого Заповіту. Вони дуже цікаві, тобто починається Святе Письмо, Біблія починається з П'ятикнижжя Мойсеєвого, так, які ці книги належать до законодавчих книг, так, бо є ще такий розподіл по категоріях, тобто там є і законодавчі книги, і книги пророчі, і книги історичні, і книги повчальні, тобто дуже поетичні навіть. Тобто Біблія, вона буде цікава всім. І не тільки християнам, вона буде абсолютно всім цікава, тому що кожен знайде щось своє. Але найголовніше в цій книзі, що якщо
людина хоче пізнати Бога, то вона повинна пам'ятати одне єдине, що сама вона, навіть читаючи це Святе Письмо, вона не дійде до істини, до правди, а тільки сам Дух Святий і Господь може підвести її до цього, щоб вона дійсно пізнала істинного Бога. Бо помилково, до речі, є багато протестантських течій, які кажуть, що достатньо Святого Письма, тобто достатньо Писання, і тільки Писання, і людина повинна сама вивчати, і Господь їй про себе відкриє. Але, звичайно, що це є помилково, тому що якщо б саме Святе Письмо про себе відкривало все, суть, то у нас би не було сьогодні стільки течій. Так. Бо Біблію читають і православні, і католики, і протестанти, так, і різні течії, які себе відносять до християнських течій, так, різні секти, і вони також користуються Біблією, але насправді кожен по-іншому її тлумачить. Найголовніше – це тлумачення цієї Біблії, тобто правильне бачення цієї Біблії. Тобто, щоб ми з вами стали на один рівень з тими, хто писав це. А авторів дуже багато Святого Письма, тих книг, тому що майже кожна книга написана іншим автором. Наприклад, п'ятикнижжя Мойсеєве приписують не тільки Мойсею, так, якби, тому що закінчував п'ятикнижжя Мойсеєве не Мойсей, бо він не міг написати про свій похорон і так далі. Тобто є книги, які автори повторюються, так, наприклад, якщо послання, ми візьмемо новий заповіт, там 14 послань апостола Павла, звичайно, це один автор. Так? Лука написав не тільки Євангелія, написав Діяння святих апостолів. Іван Богослов не тільки написав Євангелія, не тільки написав своє послання, написав ще Апокаліпсис, так, книгу свою. Ну так, авторів багато, взагалі книг 77 у православній версії Біблії, так. Але як збірка, от під назвою Біблія, коли вона сформувалась і хто її формував, чи є такі дослідження? Ну, значить, євреї, які визнають канон, тобто цей уставний порядок книг, священних книг, як вони їх називають, тобто і ми їх називаємо священними книгами, уставний канон вони сформували ще задовго до народження Ісуса Христа. Вони для них були святі ці книги, і їх не було 50, тому що навіть православний, чи, тобто християнський, канон визнає, що є книги, їх є 39, вони є священні, тобто святі книги, а є неканонічні так звані книги. Але вони також входять в цей список як повчальні книги, як книги, які, звичайно, також натхнені Духом Святим, які несуть для нас певну і цінну інформацію. І, звичайно, старозаповітній канон був євреями складений, тобто в нього входили не тільки Тора, п'ятикнижжя Мойсеєве, в нього ще багато входило інших книг, книги суддів, царів, тобто досить багато книг, там пророчі книги входили, і євреї ними користувалися. І християни, які переважно це походження було апостолів з Юдеї, вони не могли відкинути цих книг, вони їх взяли як основоположні. Як ці книги, які готували людство до приходу Христа, Месії, так, тобто вони хотіли показати навіть в тих пророцтвах, в тих книгах, де знаходяться вказівки про те, що прийде Спаситель. І це було дуже важливо для християн мати підтвердження, що саме Ісус Христос, який прийшов, якого юдеї не прийняли, вони, вивчаючи Святе Письмо, вивчаючи пророцтва, так, вони чомусь не побачили, тобто настільки були засліплені, що вони не побачили, що саме про того Месію йшлося в Святому Письмі, саме про Ісуса Христа. Тобто вони тому його і не сприйняли. І християни перейняли ці книги, звичайно, вони були додавлені, і на Вселенських соборах, які проходили в перші віки розквіту християнства, починаючи вже з 4 століття, якраз формується канон і старозаповітніх тих книг, і новозаповітніх книг. Звичайно, їх сформувала церква. І Біблія, яку ми маємо сьогодні, в сьогоднішньому вигляді, так, а нею користуються, як я казав, дуже багато. І це дуже багато напрямків християнських і нехристиянських, так, дуже багато. Тобто, яких ми називаємо навіть сектами, якби це необразливо не звучало, але так воно і є. Вони всі користуються цією Біблією. Насправді, Біблію сформувала церква Христова. Та церква, яку вони, на жаль, відкидують. Тобто ці люди до церкви не ходять, церкву осуджують, священнослужителів осуджують, а насправді церква сформувала і зберегла Біблію в такому вигляді, яку ми маємо і сьогодні.
Хто визначав, які, наприклад, Євангелія є канонічними чи неканонічними? Зараз точаться цікаві дискусії щодо апокрифів, тобто чому ті увійшли, а інші не увійшли, і що навіть церква робила певні якісь підтасування для того, щоб своє вчення подати так, як вона хотіла, як було їй вигідно. Є і література така побічна, дуже така загально вживана, і зараз багато її читають. Ну, ви розумієте, про що я говорю. Ну, тобто це сьогодні, спекулювання сьогодні, на цій темі. Сьогодні дуже багато є спокус для людини, яка дійсно щось хоче пізнати, яка читає, яка щось слухає, дивиться. Насправді є дуже багато спокус, тому що багато критики, що стосується Святого Письма, так? Його достовірності, чому церква, власне, вибрала тільки, ну, наприклад, якщо ми сьогодні зупиняємося тільки на чотирьох Євангеліях, чому саме тих євангелистів вибрали, так? От ви сьогодні згадували апокрифів, а їх понад 20 є апокрифічних Євангелій, так? Насправді церква Христова, звичайно, символічне число 4, так? І коли ми з вами згадаємо 4 кінця світу, так? Угу. Вони символізують взагалі цілу вселенну, тому що 4 кінця світу – це схід-захід, північ-південь, так? Тобто це ота роза вітрів, яку завжди зображає, тобто вона означає цілий всесвіт. Тобто все, що ми можемо охопити своїм поглядом, власне, 4 євангелисти, які дуже символічне таке число. І тому що саме ті Євангелії, вони, власне, є доказово, що це саме писали ті автори, якими вони підписані. Mm-hmm. А ці автори мали прямий зв'язок з самим Спасителем, тобто, або з апостолами. Так, наприклад, якщо апостол Лука, він ходив разом з апостолом Марк, апостолом Петром ходив, тобто він слухав його, те, що той проповідував, а той безпосередньо вже чув самого Спасителя. І все записував. Звичайно, є якісь неточності навіть в тих Євангеліях. Я думаю, що наші телеглядачі, які вивчають Святе Письмо, досліджують його, а власне письмо ми повинні досліджувати, ми повинні вивчати під розумним керівництвом когось, звичайно, бо якщо ми самі будемо тлумачити його, це буде дуже-дуже-дуже негативно позначатися. Якщо ми будемо самі собі уявляти, самі собі щось дофантазовувати, як би воно мало бути і чому воно саме так, тоді ми будемо собі на осуд читати Святе Письмо, mm-hmm. так? Тобто, і навпаки, наша душа не отримає того, що вона повинна отримати від Святого Письма. І є неточності, наприклад, скільки разів співав півень, коли Петро зраджував Ісуса Христа. Тобто один євангелист подає одне число, інший – друге число. Є, наприклад, такі неточності, скільки було гатаринських біснуватих. Він був один чи було їх двоє? Так? Один євангелист каже, що був один, а інший каже, що було двоє. Є якісь там розбіжності такі, коли дехто почитає, скаже, оцю промову Господь виголошував на горі, а цю в місті. Тобто одна і та сама промова, але один євангелист каже, що вона була виголошена на горі, а інший каже, що це було просто в місті в якомусь будинку. Тобто не виключно, що навіть Спаситель міг проповідувати і там, і тут одне і те саме. Тобто повторюватися. І, тобто ніяких протиріж, звичайно, в цьому немає. І навіть якщо є якісь такі неточності, то вони не говорять, що Святе Письмо є недостовірне, чи неправильне, чи неточним. Вони насправді не впливають на наше спасіння абсолютно і на те, як ми повинні розуміти Святе Письмо. Святе Письмо, якщо відкинути всі ці маленькі дріб'язкові деталі, так, вона несе в собі високе духовне, моральне вчення нашого Спасителя. І якщо ми будемо виконувати, не будемо цідити, так, знаєте, дуже-дуже дріб'язково, а все-таки будемо виконувати те, що там написано, то ми досягнемо великого благочестя і духовності, і пізнаємо Бога. У чому унікальність, власне, цієї книги, що тлумачників і вчених, які вивчали її, напевно, сотні тисячі за всі століття християнства, і кожна людина відкриває цю книгу і все одно знаходить щось своє для себе. І по-своєму це розуміє. Бо от ви згадали про апокрифи, і зараз дуже багато з'являється тих нових апокрифів. Вони насправді не нові, вони відомі історії, відомі церкві Христовій. Насправді вони не є достовірні. Тобто вони десь такі поетичні твори, які були написані вже
не те, що навіть в перші віки християнства, вони написані набагато пізніше. Це 10 століття, це 12 століття. Серед них є навіть речі, які написані в 16 столітті. Церква не може їх віднести до Євангелії, ті, які були написані власне в період апостольський період, чи період відразу після смерті Ісуса Христа. Тобто достовірності цього немає. Вони насправді написані досить пізніше. І можна сказати, що вони написані як художні твори просто. Кожен автор собі по-своєму, знаєте, мислив, як люди творчі, наприклад, вони могли щось собі фантазувати, дописувати. Сьогодні це десь випливає і кажуть, що церква приховує. Церква нічого не приховує, церква просто не хоче, щоб ми їли ту отравлену їжу. Насправді, знаєте, є така одна заповідь, що поганих, злих письмена, так? Писань злих і поганих не читати. Тобто церква забороняє нам читати все зле. Тобто все, що зв'язано з магією, чародійством, так, сатанізмом і все погане. Навіть до них належать ті самі апокрифи. Церква Христова каже, що їх не бажано нам читати. Щоб не мати сумнівів. Так, тобто вона не каже, що от, не читай і все. Ну, був же такий період в історії церкви, особливо Римської церкви. Mm-hmm. Тобто це коли ті книги палилися, люди, які десь там проповідували, їх також спалювали. Ви знаєте, часи інквізиції, це було все дуже страшно. На жаль, це, звичайно, що це був своєрідний гріх римокатоликів, так? Але вони хотіли тим самим вберегти душу, душу людей від цього лукавого, від цього поганого, від цього злого і від цього сміття. Тобто нічого, здається, поганого в цьому і не було, знаєте, ну, просто які засоби, да, засоби були зовсім неправильні. Власне, ви вже згадали про те, що різні течії християнські, є різні біблії, є ж православна біблія, як називається, є католицька, є протестантська. Вони чимось відрізняються, чи це просто от назви, бо ті послуговуються власне, 39 книг Старого Заповіту, 39 книг Старого Заповіту, які входять практично у всі біблії християнські, які нам відомі, їх перелік люди знають, можна відкрити Святе Письмо і просто їх почитати. Так, вони є у всіх бібліях. Плюс ще 11, так, які називаються неканонічні книги. Вони є в Великій Біблії, і нею послуговуються переважно це східні християни, православні християни. Тобто ці книги, вони не те, що вони є достовірні, звичайно. Просто в них, напевно, менше йдеться про те, що, хто такий Спаситель. Але як морально-повчальні і десь духовні книги, вони є потрібні. І вони ввійшли в цей перелік Святого Письма, так? Але їх церква називає неканонічні. Тобто не ті, які не ввійшли в канон, не є такі святі, такі особливі, такі важливі. Так? Тобто навіть тут для нас здається, що якщо вони все в одному переплетені всі разом, так, всі книги, то їхня вага одинакова. Насправді не одинакова. Так як ми сьогодні сказали, як відрізняється небо від землі, так відрізняється, напевно, і ці книги. Тобто у нас є дуже важливі книги. І сам Христос, який прийшов, і знаєте, йому дуже багато говорили. От. Він казав, що я не пішов не зруйнувати закон, так? А сповнити його. Бо дехто каже доповнити. Христос не прийшов нічого доповнювати. Він якраз сповнення цього закону. Він прийшов, бо все, весь закон, все про нього. Всі пророки, всі на ньому були. Так? І він говорить, що є дві заповіді. Тобто християни дуже рідко повторюють 10 заповідей Божих. Так? Тобто це старозаповітні заповіді. Для християнина зрозуміло, що вбивати не можна. Це однозначно. Що не хочеш, щоб тобі робили люди, це не роби людям. Тобто євангельський закон, саме Євангеліє, так, воно набагато вище стоїть від всіх книг. Тобто це, без сумніву, є слово самого Бога. Тобто не інтерпретація якихось людей, а слово самого Бога. І тому для нас Євангеліє набагато вище. Христос сказав, що все минеться, слова мої не минуться. Так? І дуже цікаво, є ще такі моменти в Євангелії, напевно, люди, які постійно ходять до церкви, які слухають Слово Боже, які слухають проповіді, вони помічали, що Христос каже, що сказано древніми, тобто навіть в книгах, тобто абсолютно вони все на письмо покладалися, так? Що сказано древніми, а я вам кажу. Тобто, знаєте, коли там йдеться, наприклад, навіть про розлучення, як відпускний лист давати, так? А я вам кажу, тобто Христос не те, що заперечує, він абсолютно каже, що те, що вам казали, це добре, а я вам кажу зовсім по-іншому робити. Розумієте? Тим самим він визнає, що його вчення
вище за попередні. Так, це новий заповіт, це дійсно, це теж вже, старий заповіт – це такий підготовчий етап, підготовчий процес. Бо для нас сьогодні, наприклад, є, ну, напевно, незрозумілим, як це око за око і зуб за зуб, так? Який постійно, до речі, постійно люди це цитують і навіть не знають, що це написано в Святому Письмі, в Старому Заповіті. Дуже часто люди це виголошують, око за око і зуб за зуб. Це абсолютно, ну, на даний погляд, на наш погляд, це абсолютно не християнський такий момент. Так, вдарили вправо, щоб підстав підхід. Ліво, так? Тобто так, це... власне, що треба прощати завжди, що треба завжди смиритися, треба бути вищим, треба все покрити любов'ю. Оце є закон Євангелія. Але ми можемо зрозуміти, на той час, просто по-іншому, Мойсей, і законотворці юдейські, вони не могли поступити. На той час існувало в цих племенах, наприклад, така кровна помста, кровна вендета. І якщо тобі причинили якусь біль, ну, ти не просто мав віддати ту біль, ти мав вбити людину, ти мав знищити цей рід. Тобто ви уявляєте собі, що це було? Люди палали жорстокістю, диявол переповнював їхні серця, і тому треба було це якось, знаєте, якийсь закон мав би бути, щоб людей трошки зупинити, трошки заспокоїти. Якщо тебе вдарили, просто тобі вибили око, то якщо хочеш, то вибий око взамін. Тобто не вбивай людину, а вибий око взамін. Тобто відшкодуй. От у нас є таке слово українське, так, відшкодування. Воно, може, не зовсім також християнське таке, бо це відшкодування – це віддати шкоду. Тобто повернути ту саму шкоду, так? Але насправді, знову ж таки, воно зупиняло людей, бо якщо ти знаєш, якщо ти зробиш зло, то тобі це зло повернеться. Тобто око за око, виб'єш зуб, тобі виб'ють зуби. Тобто не 10 зубів тобі виб'ють, а один, так само, як ти вибив зуб. Це десь регламентувало жорстокість. Десь регламентувало і жорстокість, і знову ж таки казало, що все не безпокарано. Тобто буде покарання, хоч якесь, хоч таке саме, але буде покарання, розумієте? Тому, власне, старий заповідь виходить абсолютно на задній план, так? І для нас він цікавий тільки тим, що люди все-таки були праведники, які жили очікуванням Месії. Є дуже гарні слова пророків, які пророчили про прихід Месії, так? Навіть про друге пришестя Спасителя нашого. І ми повинні це читати. І Церква Христова, до речі, дуже багато книг Старого Заповіту використовує навіть в богослужіннях. Наприклад, така книга, як Псалтир, так? Так, дуже активно використовує. Вона абсолютно, тобто на всіх богослужіннях, навіть на божественній літургії, на вечірній, на утренній, тобто вона прочитується. Деякі певні відрізки псалтиря, вони прочитуються. В молитвах ранкових, вечірніх є абсолютно, завжди є псалми присутні. Церква Христова постійно спонукає людей читати, постійно псалми читати. І навіть деякі кажуть, що треба вивчати. Тобто є християни, які знають і 10, і більше псалмів на пам'ять, і постійно їх читають. Наприклад, ну, Великий піст, так, в Церкві Христовій, де є уставні богослужіння, в яких храмах є уставні богослужіння, то повністю прочитується така книга, як «Буття», книга «Вихід», ну, псалтир, звичайно, що само собою прочитується притчі, книга, так, Ісаї книга читається, тобто Старий Заповідь читається абсолютно, бо він містить, власне, і пророцтво про Христа, і повчання, і знову ж таки застереження, що буде, якщо людина переступить закон. До речі, ми сьогодні можемо звернутися і постукати до сердець наших урядовців, людей, які мають владу. Дуже багато в Старому Письмі, власне, є вказівки, як карають царів неблагочестивих, які не дбають про свій народ. Знаєте, і ми десь любимо згадати, як наші президенти, так, дають клятву на Святому Письмі, на Пересопницькому Євангелії, яке для нас також є знаковим для українців. Ну, по-перше, це Святе Письмо, а по-друге, це книга, яка цінна для українського народу, так. Це середина 16 століття, вона унікальна книга, унікальне видання. От вони кладуть свої руки і дають обіцянки, дають клятви, так? І не дотримують їх, на жаль, не дотримують їх. І потім показано, яка може бути кара на тих. В Святому Письмі, в Старому Заповіті є. І навіть Соломон страждав, і Давид страждав, як коли переступав закон Божий. Ну так, якщо повернутися все-таки до книг Святого Письма, от кожна з них має автора, а в цілому ми називаємо це Святе Письмо і богонатхненна книга. Чому так?
Ну, кожен з них має, звичайно, автора, так як ми вже про це згадували, тому що навіть сам Спаситель, от якщо ми візьмемо Євангеліє, ну, звичайно, він міг сісти і написати. І написати, але писали апостоли. Але він не писав нічого, так? Угу. Тобто принципово. Ще Церква Христова розподіляє так зване святе письмо і святе передання. Угу. Тобто можна сказати, що те, що є нам в Святому Письмі записано, це колись було, напевно, святим переданням. Тобто більшість цього це було святим переданням. Святе Євангеліє – це точно святе передання, тому що ніхто не ходив за Спасителем і не записував. Апостоли це все зберігали в своєму серці, як каже нам Євангеліє. Під натхненням Духа Святого вони це видали. Чому називається «богонатхненна»? Тому що сам Господь дійсно надихав тих авторів на те, щоб вони записували. І, звичайно, вона цікава нам, тому що в Старій Заповіті це історія відносин вибраного ізраїльського народу з Господом. Так? Тобто, коли вони були праведні, коли вони каялися, Господь був з ними, він їм допомагав, він їх вивів навіть з неволі, з єгипетської землі, чудесно показував всі чудеса, які творилися. Так? Для нас сьогодні, коли ми читаємо, це коли вогняний стовп супроводжував, коли манна з неба падала, тобто дуже-дуже багато таких явних чудес. Явних чудес. І коли навпаки грішили вони так, то Господь посилав їм якісь кари, тобто якісь випробування, які вони мали перейти, щоб знову ж таки їх навчити, настановити. Як маленьких дітей, мама чи батько, знаєте, інколи щось карає чи чомусь обмежує, щоб вони могли зрозуміти, щоб застерігти їх від більшого лиха, тобто, щоб вони не отримали опік, щоб вони не пошкодились. Тобто, для чогось це було застереження. Тобто, Господь дбає про нашу душу так само, як дбав про душу того боговибраного народу, який все-таки зберіг віру в єдиного та істинного Бога. Тобто вони ще його до кінця не знали, знали, що він один, і для Господа цього було достатньо. От. Новий заповідь – це вже історія чи відносини Бога з усім людством. Тобто, тому, власне, апостоли мали розійтися аж до краю землі і проповідувати не тільки юдеям, а проповідувати всім народам, так, хрестити їх в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, і навчати те все, що сам Господь повелів навчати. Ну і до українців черга також дійшла, ми також стали християнами. Так. Як з'явилися от перші книги, може, Святі Біблія перша в українських землях? Ну, звичайно, що це було кирилицею написані святі тексти Святого Письма, які з'являються вже в X столітті на теренах сучасної України. Разом з богослужбовими книгами, це, напевно, спершу були все-таки богослужбові книги, так, які використовувалися під час богослужінь, божественної літургії, це обов'язково читається, і Євангеліє, і Апостол, так, і Псалтир, тобто вже такі були книги, і вони потім розповсюджуються, щоразу більше буває перекладів, він на той час, якби ці переклади оновлюються, тому що мова все одно змінюється, так? З'являються якісь нові слова, набирається більше слів, так? Вже легше, як кажуть, проповідувати, донести це Слово Боже. Звичайно, що не було такого яскравого поширення, тобто не кожен міг мати Біблію, і навіть Римська церква забороняла, щоб кожна людина мала Біблію. Свій час був. Тому, власне, і дух реформаторства, так, який церква усуджує, звичайно, але він з основною місією своєю мав за мету, щоб кожна людина, там, наприклад, Джон Вікліф, він казав, що кожна людина повинна мати в собі святе письмо, і кожна людина повинна читати. І це підхопили і Ян Гус, так, ми знаємо, і Лютер, і Кальвін, тобто вони все це підхопили, власне, і від чого почалося протестантизм, ці напрямки всі. Римо-католицька церква розкололася, так можна сказати. Ну, зараз, звичайно, книга ця доступна кожному, хто хоче, безумовно, і є практично в кожній оселі. Як правильно читати Святе Євангеліє, як часто, можливо, для того, щоб отримати максимальну користь для своєї душі і спасіння? Ну, от бачите, дуже, дуже правильне запитання, тому що ми вже згадували, що всі читають, всі мають, а тому і по-іншому трактують, і тому у нас настільки багато думок, настільки багато розбіжностей, так? І сьогодні кажуть, Біблія ж одна. Насправді, Біблія одна, але тлумачення її зовсім різне, так? І християни,
повинні, ну, як радить Церква Христова, звичайно, що християни повинні починати, якщо вони не знають письма взагалі, вони повинні почати читати новий заповіт, так? Який там все зрозуміло, насправді. Ось з другої сторони, треба нам читати і старий заповіт, бо по-іншому ми не зрозуміємо, чому Спаситель мав прийти, як довго його чекали, що він мав сповнити. Це така передісторія все-таки, все-таки так? Перед, яка краще розкриває сюжет. Передмова чи передісторія, якась, яку ми повинні знати. Дуже багато наших телеглядачів, таких дорослих християн, вони читають дитячу Біблію, так? Дуже багато. Ну, тобто, якщо вже... Однозначно доступніше, звичайно. Бо якщо, звичайно, дитина читає дитячу Біблію, це також зрозумілі речі є. І дитина вже має якусь уяву, що таке старий заповідь, що таке новий заповідь. Вона знає і про Авраама, і про Ісака, і Якова, так? Вона знає і про царя Давида, і Соломона, і про деяких пророків вона знає. То, звичайно, багато легше вже дійсно почати читати новий заповідь в оригіналі, так, як він звучить. Почати з Євангелій, так? Ну, найперше, це три євангелисти, які є абсолютно між собою подібні. Тобто це Матфей, Марк і Лука, вони абсолютно подібні Євангелії, тобто вони перегукуються, перекрикуються. Тобто це одне ціле. Тобто Євангеліє від Іоанна Богослова, воно трошки інше вже, воно вже більш поетичні. Таке, знаєте. І знову ж таки, не можна читати як художню книгу Святе Письмо, бо багато хто читає як художню книгу. Тобто, сидячи перед телевізором і листаючи Біблію, то неправильно. Ну, звичайно, перед тим треба помолитися, перед тим треба попросити в Бога, щоб він все-таки відкрив це світло істини, бо не кожному, і не зразу це можна відкрити. Є молитва на читання Святого Письма. Так, є молитва на читання Святого Письма. Взяти навіть благословення священника, може порадитися з ним. Якщо у вас є якісь запитання, абсолютно вони будуть виникати завжди. Тобто треба, щоб вам хтось правильно розтлумачив. Тобто не шукайте самі. Звичайно, є тлумачення Святого Письма святих отців. Перше таке тлумачення, наприклад, ми можемо знайти Івана Золотоустого. І сьогодні це доступно, ми можемо купити тлумачення Святого Письма. Так, і Феофан Затворник є такий святий отець, який писав, наприклад, тлумачення на Новий Заповіт. Так. Феофілакт Булгарський, тобто це люди, ті книги, які сьогодні є доступні, ми можемо їх купити, і нам буде легше читати Святе Письмо, тому що ми почитаємо Святе Письмо і можемо відразу прочитати, як це, чому це так, і як церква це тлумачить, правильно, щоб ми правильно мали розуміння. І тоді, розумієте, у нас не буде похибок, нас не буде в голові бардаку, грубо кажучи, так? Все стане на свої місця, все стане на свої полички, і ми будемо істинно і правильно вірити. Тобто буде світло, це буде проникати без заломлень в нашу голову, а все-таки по прямій. І це дуже, тоді нам принесе це користь. Людина, звичайно, повинна, читаючи Святе Письмо, повинна не думати, що вона читає просто як якусь книгу художню. У художню книгу, знаєте, ми можемо сісти собі там вечором, так, і 100-150 сторінок можемо прочитати. Кажуть, на одному диханні, так? Біблію можна прочитати декілька розділів, небагато. Так? Ну, є, наприклад, книги, де ми можемо прочитати і 3 розділи, і 5 розділів. І все нормально. А є книги, які ми можемо прочитати розділи, нам це буде дуже-дуже багато навіть. Тобто вона переповнена благодаті Святого Духа. Якщо ми це зрозуміємо, якщо ми це відчуємо, то ми вже наситились. Тобто це така вода, яку багато пити не можеш навіть. Тому що це випив трохи, і ти вже маєш обдумати, роздумувати над тим. Ти маєш вже їжу для травлення. Тобі вже цього достатньо, і так воно і є. Тому хто з людей читав Святе Письмо, то знає, що це не просто так сісти і перечитати. Можна по декілька розділів, і знову ж таки треба збагнути правильно. Бо Святе Письмо – це не просто, знаєте, що його треба перечитати. Є дуже багато християн, які одні й ті самі розділи Святого Письма читали по 100 разів, а то й по 300 разів, так? Але в сукупності Біблію мало хто може похвалитися, що він перечитав від першої сторінки і до останньої. Ну так, зрештою, але чи не є упущенням навіть і нашої освітніх програм? От ми вивчаємо світову літературу, пильно, твори пишемо в школах, в університетах, а книжку, яку найбільше читають у світі, насправді вивчаємо дуже мало. Ну, якісь розділи окремі, так, чи якісь окремі книги, звичайно, вони там входять в програму. І тепер уже входять, тепер вже входять, але слава Богу, що в нас є вчителі, які не кажуть, що все-таки що це є легенда, так, що це є міфи, якісь балади. А що це є дійсно книга життя,
яка нам є необхідна, бо це є книга нашої віри. І недаремно каже святий Августин Блаженний, що коли ти хочеш порозмовляти з Богом, то йди і молись. Але коли ти хочеш почути Бога, так, почути голос Божий, то сідай і читай Святе Письмо, Святе Писання. Дійсно, коли ми можемо сісти і почитати Святе Письмо, ми почуємо голос Божий. І сьогодні можна навіть заінтригуватись і зацікавити наших телеглядачів, бо дуже в Церкві Христова постійно каже, що треба читати. Треба читати Святе Письмо, це наш прямий обов'язок. Тобто декілька розділів ми маємо в день все-таки прочитувати. Мало хто читає Святе Письмо, це однозначно. Нам більше, знаєте, цікаво сьогодні газетні якісь статті, журнальні статті, ми можемо читати якусь літературу таку художню. Це все потрібно, звичайно, це все потрібно. Але ніщо так не нагодує нашу душу, нашу спраглу душу, як читання Святого Письма. Ми повинні про це пам'ятати завжди. І тому треба читати, треба поставити перед собою завдання, що от Біблія має стояти на столі, так, або навіть біля ліжка, тобто можна і сидячи читати, і лежачи читати, тобто тут якби обмежень немає, хоча це Святе Письмо, до нього треба відноситися з особливою бережливістю, так, повагою, і пам'ятати, що сам Господь надихав цих авторів, сам Господь водив їхню руку, тому що, наприклад, євангелисти не просто писали самі, так, сам Господь їхню руку водив, і багато апостолів так само писали. Тобто це, і раз ті письма дійшли до нас, можемо собі уявити тільки спектр, якщо Мойсей – це приблизно 13 століття, 12-13 століття до Різдва Христового, так? Це перші книги, вони десь написані в тому часі, якщо так роздумувати, коли, власне, жив Мойсей. І остання книга – це «Откровення Івана Богослова», вона написана вже в 90-х роках першого століття вже від Різдва Христового. Тобто можемо, тисячі років. Можемо собі уявити, що понад тисячу років ці книги збиралися, перекладалися, зберігалися для нас. Для нас, щоб дійти так, насправді, нехтувати цим, це до цього часу, щонайменше так. Неправильно. Унікальнішого нічого немає. І сьогодні багато дослідників, які відкидали взагалі Святе Письмо, так? Які, я десь недавно читав дуже таку гарну книгу, власне, книгу дослідників, науковців, які не могли збагнути, де знаходилося місто Ніневія, так, що це було таке, і тільки по Святому Письмі. Яке є джерелом. Виявляється, сьогодні Святе Письмо – це стало великим джерелом інформації, історичної інформації, тобто правдивої інформації. Вже сьогодні мало хто буде заперечувати, що там якісь видумки є, чи якісь неточності. Ми сьогодні повинні і читати, і досліджувати, і пізнавати. І знову ж таки, трактувати самим не треба. Треба більше все-таки слухати святих отців Церкви Христової, так? Тому що вони налаштовані на один на одному такому режимі, так, з авторами цих книг, тому що ті автори, вони були люди благочестиві, більшість з них були дуже благочестиві люди, високодуховні люди, так, які спілкувалися з Богом безпосередньо. І тому нам треба читати тих, які пояснюють, які так само з Богом на одній хвилі. На одній хвилі, так. І з ними на одній хвилі. І тому, власне, не треба самому тлумачити Святе Письмо. Ми бачимо, що з цього виходить. Дуже багато людей сьогодні в темряві перебувають. Так, тлумачать по-своєму і абсолютно неправильно. А, власне, якщо згадати, от ми говорили про дитячу Біблію, є чимало от мультиплікаційних серіалів для дітей. Тобто, в принципі, для дітей інформація зібрана, ну, цікаво, доступно, повчально. А чи відомі вам якісь такі, можливо, екранізовані вже для дорослих речі, фільми конкретно? Я, наприклад, не знаю, можливо, десь він в західному, скажімо так, кінематографі чи ні. Адже це таке цікаве джерело інформації, яке можна би було передати вже аудіовізуальними засобами, більш доступно, щоб люди краще орієнтувались. Ну, принаймні, я не пам'ятаю таких фільмів, ну, якщо не брати там фільми. Сьогодні дуже багато є екранізованих, власне, уривків Святого Письма. Тобто це, наприклад, про вихід книг. Якісь частинки, так, а такого якогось цілісного серіалу? Так, про цілісного серіалу немає, і, можливо, і навіть не повинен він бути. Знаєте, дуже багато людей звертаються. Я багато переглядав таких стрічок. Я вам скажу, що я критично ставлюся взагалі до цього. Тому що, коли ми відкриваємо Святе Письмо, ми читаємо одне,
А кожен режисер чи постановщик, він бачить по-своєму, знаєте. І, тобто, це вже якісь художні домисли, це вже його інтерпретація. Тобто, навіть якщо десь там співпадають слова, то не співпадають моменти, події і розвиток, це все відбувається. Тобто, ніколи ж не запрошують церковних діячів, так? Церкву ніколи не запрошують бути, наприклад, для консультування, консультантами в тих чи інших фільмах, насправді. Кожен думає, що він бере собі, як, розумієте, як сценарій цю книгу, і він собі може сам розбити, сам розставити. Зовсім недавно вийшов фільм «Вихід», так? Ну, я можу критично поставитися до того фільму, я його дивив, переглядав. Знаєте, грандіозна була реклама, анонс, але насправді фільм... Ну, зрештою, Ной був теж доволі нижче очікування. Є дуже багато, до речі, про Ноя фільмів, так? Навіть про життя Спасителя є дуже багато фільмів, знову ж таки, хто замахнувся зіграти роль Спасителя. Тобто ми повинні до цього ставитися дуже обережно. І все-таки людина не повинна сьогодні шукати легких шляхів, щоб почути Слово Боже, це найлегше, це включити телебачення і сказати, що я все зрозумів. Насправді, нічого ми не зрозуміємо з цього. Ну, можливо, щось і зрозуміємо. Але перед тим, навіть якщо ти включаєш це, то ти повинен бути готовий. Тобто, ти повинен сам прочитати з першого джерела, сам поспілкуватися з тими людьми, які можуть тобі правильно тлумачити. Не, знову ж таки, ті, які зупиняють нас на вулиці і питаються, хто найбільша людина, яка жила на землі, так? Чи той, хто стукає до тебе двері і скаже, чи як ви ставитесь до Святого Письма, до Біблії. Звичайно, що всі ставляться позитивно, і це запитання недоречне взагалі. Питання їм треба задавати, де ж вони взяли це Святе Письмо. Взяли вони з Церкви Христової, так, яку самі ту церкву відкидують, і відкидують всіх священнослужителів, і осуджують їх. Тому, звичайно, ми не можемо заборонити їм користуватися тим письмом, бо Слово Боже не належить нікому, є так, загальною, тобто, власністю. Ніхто не набрав монополії на Святе Письмо, воно є Слово Боже, звичайно, воно сьогодні пішло у світ, і це дуже добре, і хай люди читають. Але правильно треба його розуміти, не просто читати, ще й правильно розуміти треба. Тобто для нашого спасіння важливо читати Біблію, розуміти її і ходити до церкви, правильно? Звичайно. І виконувати те, що Звичайно. Там написано. Ну, так, не просто читати, ну, так. Так? Бо каже Господь, що мають вуха, так, і не чують. Тобто можна слухати і не чути, можна дивитися і не бачити, так? І щоб ми не просто дивилися все те письмо, не просто очима там переглядали ті букви, так? Але щоб і слова, але щоб ми все-таки побачили, що Господь хотів нам сказати. І тому, як Церква Христова нас закликає читати кожного дня Святе Письмо, а навіть я б сьогодні звернувся так до наших телеглядачів, що от неділя, як ми кажемо, що цей день треба віддати повністю Богу, і це не просто треба піти до церкви і помолитися, звичайно, це треба і обов'язково виконати, але це такий, знаєте, час, відведений для нашої душі, ну, хоча б ми в неділю відкрили Святе Письмо. Я думаю, що сьогодні не є проблема, я думаю, в кожній сім'ї є Святе Письмо, навіть Новий Заповідь, тому що його безкоштовно розповсюджували, і слава Богу, що є така можливість, навіть безкоштовно видати і роздати, щоб всі люди мали це Слово Боже. Ми можемо відкрити і почитати. Людина, яка йде до храму, вона повинна навіть знайти цю Євангелію чи цей апостол, який буде читатися, і вона вже повинна бути готова до того, що вона має сприймати, тому що не завжди можна в церкві це почути. Я маю на увазі так, як ми можемо собі вдома прочитати. А потім ми вже чуємо проповідь священника, який тлумачить нам чи розповідає нам. І ми вже роздумуємо разом з тим священником. Тобто ми вже готові до цього. Ми вже це вдома перечитали. Та душа налаштована. Душа вже налаштована, ми вже знаємо, про що буде йтися. Так? І навіть в наших церковних календарях, які, я думаю, також є майже у всіх християн, є написано, який євангельський час зачало буде читатися. Угу. Навіть якщо це дрібним шрифтом, ми можемо придивитися і можемо знайти в Святому Письмі відповідник. До речі, воно нам у нас легеньке, от чим доказано, що ця книга є дуже читабельна, вона розділена і на розділи, і на вірші, і все пронумеровано, і дуже легко сьогодні знайти будь-яке слово, будь-яке посилання, так, ми можемо дуже легко знайти по цих цифрах, якщо ми орієнтуємося, як це шукати. Я думаю, що тут кожна людина це дуже нічого просто важкого, складного немає. Ми кожен можемо це знайти. І тому треба завжди готуватися, треба завжди читати, треба розуміти і треба сприймати, що Господь хоче до нас промовити. І
Найголовніше, звичайно, так, як ви сказали, це виконати. Бо не просто прочитати, не просто знати, а треба ще й виконати. Ну так, власне, це та книга, яку не тільки читають, бо всі книги ми просто читаємо, це ж не означає, що треба їх виконувати і там уподібнюватися тим героям. А тут, власне, треба через серце пропустити, через душу пропустити, зрозуміти і втілити вже у своєму житті. Ну, на завершення, побажання, благословення нашим глядачам. Я хочу, щоб, звичайно, побажати, щоб наші християнські серця були завжди відкриті до Слова Божого, щоб ми не лінувалися, а все-таки перемогли оцю лінь диявола в собі. Ми маємо таку зброю проти всього злого, це Слово Боже, так? Це наш меч і щит духовний. Ми повинні ним озброїтися, повинні частіше її читати, постійно прибігати. І, звичайно, що ми завжди знайдемо відповіді на всі запитання, на всі епізоди в нашому житті. Ми знайдемо відповідь у цій книзі. Це книга життя, книга нашого спасіння. Це Слово Боже, яке завжди живе, діяльне і промовляє до нас. Як каже апостол Павло, воно сильніше за будь-який меч, тому що воно проникає до глибини серця. І я хочу, щоб побажати, щоб це слово проникло до глибини кожного серця, якщо воно навіть не віруюче, щоб воно його розтопило, щоб воно оросило, і щоб віра повернулася в людське серце, а ми повернулися до Бога. Що ж, дякую. Читайте Біблію, вивчайте її. І сподіваюся, що наша програма вам у цьому допомагає, що сьогодні ми зацікавили тих людей, хто ще не читав цю найважливішу у світі книгу. Я дякую за увагу. Владико, дякую за цікаву розмову. До побачення. До побачення.